Всім доброго дня. Мене звуть Олександр Витовченко. Я працюю на посаді завідувача вокально-хорового відділу дитячої музичної школи номер 13 імені Лінки. Зараз я трохи розкажу про свою збірку, щоб людям посміхалися зірки. Після чого відбудеться концерт, в якому вам будуть співати діти з різних мистецьких початкових навчальних закладів Києва і не тільки Києва. Ну, що я можу сказати? Ця збірка, щоб людям посміхалися зірки, є підсумком багаторічної праці. Взагалі, писати пісні я почав досить давно, ще в ті роки, коли навчався у музичному училищі імені Глієра. Тоді я писав пісні. Вони народжувалися під впливом сучасної академічної музики, а також під впливом таких груп, як Pink Floyd, Genesis. Це були досить складні, такі розгорнуті композиції. Після армії вже на початку 90-х років так сталося, що життя мене звело з дуже талановитим поетом-піснярем Олексієм Кононенком. Саме він порадив мені спростити музичну мову для того, щоб пісні доходили не тільки до професіоналів, а й до широкого кола слухачів. Саме з Олексієм Кононенком ми написали ряд пісень, як для дорослих виконавців, це «Телефонна розмова», «Самотня ніч», «Крок солдата», так і для дітей «Сонечковий дощ», «Христинка», «Протигорошка» та інші. Далі я вже працював і з іншими поетами, серед яких Анатолій Навроцький, Віолетта Порецька, Ігор Лазаревський і інші. Кращі пісні, які були написані у співавторстві з цими поетами, теж увійшли в мою збірку. Тепер кілька слів про те, як збірка упорядкована. На початку іде... Зараз я покажу навіть збірку. Щоб людям посміхалися зірки. Значить, на початку йде передмова, яка написана рецензентами, доцентом кафедри теорії та методики освіти, хорового співу та диригування Національного університету імені Драгоманова Вікторією Касьяновою і заслуженим діячем мистецтв України композитором Аллою Мігаль. Далі йде такий розділ методичні рекомендації та короткі анотації та рекомендації до розучування пісень. Цей розділ написала старша викладач кафедри теорії та методики музичної освіти Національного університету імені Драгоманова Лариса Чинчева. В цьому розділі даються такі влучні поради по роботі з кожною піснею. Буквально з кожною піснею. Потім я помістив таку сторінку. Розшифровка цифрового позначення акордів. Справа в тому, що в цьому питанні є багато суперечок і плутанини. Чому? Тому що сучасна цифровка, вона має свої відмінності, відрізняється від того літерного позначення звуків, акордів, які ми всі знаємо ще з дитячої музичної школи. Саме тому, щоб не було цієї плутанини, я помістив цю сторінку, де акорди, які зустрічаються в збірці, розшифровані нотами. Ну і далі йде пісні, уже з цифровкою. Твори йдуть від легких творів для зовсім малих дітей до більш складних. Є і пісні з бек-вокалами і без бек-вокалів,
є ансамблі і навіть є хорові твори. На деяких піснях я хочу трохи детальніше зупинитись. Значить, наприклад, пісня «Котигорошко». Свого часу її вдало виконав Дмитро Банов, який пізніше був солістом групи «Екс-президенти». Трохи пізніше, після того, як він заспівав, я познайомився в Києві з співачкою Тетяною Піскарьовою, яка в ті часи була іноді в Києві наїздами, як то кажуть. І в розмові з нею з'ясувалося, що вона чула цю пісню і не тільки чула, а взяла її в роботу своєю дитячою студією. І вже попрацювала над нею, тобто була зроблена там своя мінусовка. І отак виникла ідея шоу-версії цієї пісні, ідея, яка належить, сама ідея Тетяні Піскарьовій. Через багато років ми з Тетяною зустрілися в Києві, і вона мені передала цю свою стару мінусовку, шоу-версійну, так би мовити. Але, на жаль, плюсовки не було, відео теж не було, тому я сам уже, як я це бачу, адаптував свою пісню до цієї мінусовки, а шоу-група «Канікули», керівник Людмила Шимал, зробила з цієї пісні таку міні-виставу. Цю міні-виставу ми сьогодні побачимо, саме в цьому варіанті. В книзі «Котигорошко» у мене викладений як в сольному варіанті, так і номер два «Котигорошко» в шоу-версійному. Тобто і можна і співати і сольно, і ансамблем. Це різні мінусовки і таке інше. Далі. Є кілька пісень, де не музика писалася на тексти, а навпаки. Це «Сонечковий дощ» на вірші Олексія Кононенка, «Коли минає літо» на текст Олени Войнолович, «Однокласниця» і «Школа навчить мене» — це текст Віолетти Дворецької. Тепер, наприклад, така пісня «Спасибі, Тарасе». Ця пісня взагалі писалася як хоровий твір. І на диску, який додається до збірки, так вона і викладена як хоровий твір. Але сьогодні ми почуємо цей твір у виконанні квартету. Тобто учні старших класів дитячої музичної школи заспівають цей хоровий твір квартетом. Теж цікавий твір. «Ой, в Єрусалимі рано задзвонили». Він цікавий тим, що це щедрівка. І обробку вокальну цієї щедрівки зробила видатний педагог і хормейстер Олександра Євгенівна Салі, з якою мені пощастило працювати багато років. А я вже потім зробив аранжування до цього твору. І зараз на радіо, на телебаченні, в концертах цей твір можна почути у виконанні, естрадному вже виконанні, тріо «Мелоді». В цьому виконанні ми і сьогодні почуємо цю пісню. Значить, в принципі, що можу ще сказати? Після вже ця пісня, яка «Ой, Єрусалимі рано задзвонили», це вже завершує збірку. Після цього іде зміст самої збірки і зміст диску, який додається, плюсовки, мінусовки. Є посилання на мій канал на Ютубі, де можна зайти і побачити цілий ряд відео моїх робіт, до яких я причетний як аранжувальник, звукорежисер або автор музики. Можна побачити. Тут є і моя пошта. От. В принципі, от якщо
почати концерт, після якого кожен бажаючий може ближче ознайомитись зі збіркою. Якщо ви не проти, то ми можемо почати концерт. Починає концерт хор молодших класів дитячої школи імені Гвинти 13-ї музичної школи, у виконанні якого прозвучить два твори: «Маленька чепуруха» вірші Людмили Гончаренко і «Люблю Морозиво» вірші Віолети Дворецької. Соліст Якобчук Настя, Читецька Юліана, Чеканюк Настя, керівник колективу Олена Крюкова, концертмейстер Юлія Тімкова. Ударні інструменти, викладач дитячої музичної школи номер 13, Любослав Житко.
Учень школи джазового мистецтва Максим Пригунов виконає пісню «Однокласниця», яку я написав разом з Анатолієм Кузьменком. Викладач Тетяна Килибай. Вірші Віолетти Тварецької. Дочки, вчила живі виживати.
Ти ловила
пісня «Моя бабуся» вірші Віолетти Порецької у виконанні Пащук Поліни. Дякую.
«Тільки танці в голові» – текст Ігоря Лазаревського. Прозвучить у виконанні Малиновської Софії.
Ти на луну мальчишка, хоче грати.
імені Левка Ревуцького Катерина Федченко, викладач Анна Донець. Вона виконає пісню «Не піду за нього я» на вірші Ігоря Лазаревського. Пришла на мочаря,
На сцені шоу група «Канікули» дитячої музичної школи номер 6, керівник Людмила Шамалова. У виконанні цього колективу прозвучить пісня «Країна Веселкова» на вірші Віолетти Дворецької. Oh,
пір, щоб людям посміхалися зірки, на вірші Світлани Каховської, назву від якого отримала збірка, виконає Софія Нагірняк, викладач Діана Юрійко. Да.
хто трошечки перенервував. Thank you.
номер 6, керівник Людмила Шамалова. Група виконує шоу-версію пісні Коти Горошкова на вірші Олексія Кононенка. Їхнім батькам і викладачам.
звукорежисером, які нам сьогодні забезпечили звук якісний на нашому концерті, Київському методичному центру закладів культури та навчальних закладів, і особливо Лесі Борисівні Сергієнко за підтримку. Хотів подякувати моїй колезі і дружині Лук'яновій Надії за комп'ютерний набір і дизайн збірки. Хочу подякувати моїм рецензентам Вікторії Касьяновій і Алі Мігай, а також Ларисі Сінчевій за методичні поради. Адміністрації ДМШ номер 13, а саме директору Володимиру Сергійовичу Корнілову і завучу Бойченко Олені Вікторівні за те, що змогли створити в школі творчу атмосферу, справжню творчу атмосферу. Ну і також, звичайно, що я хотів би подякувати цій школі за те, що вона люб'язно надала нам своє приміщення для того, щоб провести цей концерт. Дякую всім за увагу. І слово надається Лесі Борисівні Сергієвно. Саша висловив дяку всім, хто брав участь у цьому концерті, батькам наших учасників теж дякую. І побажати всім, а особисто Олександра, творчої наснаги, міцного здоров'я, і щоб ми ще раз нову збірку отак от презентували сьогодні. Дякую. Шановний Олександр, я від усього серця хочу сказати, привітати, якісь квіточки вам подарувати. Дорогі друзі, ми з Олександром вже давно співпрацюємо. Я можу представитися, заслужена артистка України Олена Хижна. Я просто є людина, я дуже щаслива, що я сьогодні в цьому залі присутня, тому що як людина ще з дитинства, яка співала в хорі в Центральному палаці піонерів, і для мене сьогодні таке свято, ви собі виявляєте просто до сліз, тому що я дивлюся на цих дітей, знаєте, в них є життя, дитяче життя. Вони зацікавлені, вони щасливі, такого педагога мають. Це просто щастя. Ви, батьки, навіть не розумієте, яке це щастя, що ваші діти займаються з такою людиною і займаються тою справою, яка їх цікавить. Я, дітки, вам бажаю. Ви дуже талановиті, я вам бажаю, щоб ви надихалися, щоб ви йшли до своєї мети, щоб ви досягли тих цілей, які ви собі поставили. Батькам здоров'я, тримайте дітей в тому ж напрямку, вам успіхів і перемог. Я вас обнімаю і бажаю вам всього найкращого. Сашенька, чудові пісні, прекрасний концерт, всім щастя і здоров'я.